Замість МАФів – нові дороги. Не так давно мешканці Дніпра розпрощалися з торговельними рядами на вулицях Боброва та Інженерній. За цей час ми перевірили, нових кіосків не встановили, але й колишній Шанхай на Боброва і очищена місцина на Інженерній виглядають як забуті руїни. Зносили МАФи в рамках планової боротьби з незаконною торгівлею. Представники міської ради на зауваження відповідають. Почекайте, дороги на місцях колишніх ринків будуть відновлені. Вигляд буде естетичний, ніщо не буде нагадувати про смітники. Рух на вулиці Інженерній обіцяють відновити за 3 місяці, ще до зими. А на вулицю Боброва чекає капітальний ремонт. На Боброва в настоящий момент ми тільки заказуємо проєктно-смітну документацію. У нас не було можливості заказати її раніше, тому що для того, щоб її зробити, необхідно зробити геодезичну зйомку. Щоб прийшли геодезисти, поснімали отметки, рівень, це невозможно було зробити, оскільки там знаходились об'єкти, і у геодезистів просто не було фізичної можливості підійти і це зробити. Ми зараз формуємо технічні умови для проєктування тих завдань, і, згідно цього тих завдань, я думаю, геодезисти вийдуть на роботу в течение 2-3 тижнів, і після цього, думаю, до кінця року у нас вже буде проєктне рішення.